По великому рахунку бюджет непоганий. Ну так, на перший погляд, те, що ми продивилися, особливо після того, як там було заявлено про те, що на 30% зростає заробітна плата вчителів і на 20% зростає заробітна плата медиків. Це ну, надзвичайно важлива соціальна складова. І, знову ж таки, Володимир Гройсман на засіданні нашої фракції, куди він прийшов для того, щоб доповісти Народному фронту про майбутній бюджет, він зробив заяву про те, що у нас буде ситуація, коли рівень зростання заробітної плати буде вищий за рівень інфляції. Тобто мова йде не лише про віртуальні там цифри зростання заробітної плати на скільки-то відсотків, а те, що вона буде вища, ніж інфляція. Тобто це означає, що ці люди отримують реальну прибавку до своїх доходів. Власне, це як ключові моменти соціальної частини, а друга, але не менше за важливістю, а може навіть і більше, це питання обороноздатності нашої країни, виділення значних коштів на це питання і необхідною складовою майбутнього бюджету, точніше його виконання, є прийняття закону про спецконфіскацію. Те, що ми почули, це загальні тенденції, я б так сказав, бюджету. Тепер треба перевірити, що є в нюансах, бо, як відомо, диявол, він саме в нюансах. Тому зараз кожен із профільних наших депутатів відкриває цей проєкт бюджету і починає вже, знаєте, з калькулятором, з викладками, з білими книгами визначати, наскільки відповідає реально потребам галузі закладені туди гроші, де, можливо, варто було б збільшити, де, можливо, варто було б зменшити і навпаки направити на якісь інші напрямки.